Господар показує кущі жимолості ранніх сортів. Каже, ягоди вродили рясно і дощі дозріванню не завадили. Ягоди крупноплодної жимолості сягають 5 сантиметрів, на смак нагадують стиглий агрус. Ви бачите, який урожай жимолості. Не дивлячись на те, що були сильні дощі, для жимолості це ніякої там якоїсь негативної особливості не було. Так вона урожай хороший. Вкусові якості отлічні і росте хорошо. Садівник вирощує кілька сортів жимолості європейських та канадських селекцій. Ранні плодоносять у травні, на пізніх ягоди є до осені. Є сорта жимолості, які зберігаються на кущі 2-2,5 місяці. Уперше за свої 6 років на подвір'ї садівника зацвіло невідоме українцям фруктове дерево, батьківщина якого Південна Америка. В народі його звуть банановим. Дерево азіміна має схожість з бананами плоди. Цього року плодів бананового дерева господар не збиратиме. От інжиру, каже Олександр Машталер, буде багато. Інжир плодоносить двічі на рік та за температури нижче 17 градусів морозу гине. Тому він вирощує інжир у горщиках і в мороз заносить у дім. У горщиках ростуть з насіння й помідори, перець, кавуни та кабачки. Маленькі, от кабачки вже маленькі, бачите? О! Це кабачки? Так, це вже маленький кабачок. Дві неділі і все. Олександр Машталер каже, цього року в нього буде чималий урожай ранніх абрикос, сакових яблук, тетраплоїдного гібриду, абрикоса, личі й сливи. Рясно вродили й шовковиця. Її садівник вирощує 12 сортів і радить вживати ягоди всім і побільше. Людина, яка вживає шовковицю за сезон 7-8 кілограм, повністю на зиму обезпечує себе вітамінами, мікроелементами. Більше того, стимулює еластичність кровоносних сосуд, і людина практично не хворіє серцевими захворюваннями. В Америці дослідили, що люди, які постійно вживають шовковицю, практично не хворіють раковими захворюваннями. Не всі кущі й дерева в садибі господаря для користі, є й для естетики, як от граб плакучий, триколірний клен чи 10 сортів люпина культурного. А щоб мати такі ж врожаї фруктів, овочів та ягід, садівник-овочівник радить купувати насіння перевірених селекцій та дотримуватися технологій. Світлана Поробок, Іван Мовчан, новини Поділля Центр.